ремейки на відомі голівудські фільми знімають в Україні, але кінематографісти тут не до чого, тому що в нашій країні набирає популярності так званий шведінг. Безумовно, наш Миколаїв не відстає. Взяли участь у цьому проєкті, зайняли гарні місця, отримали гарні призи. Зараз пропонуємо до вашої уваги ролик, ремейк, а потім цікава розмова безпосередньо з учасниками цього проєкту. Давайте подивимось. Дженніфер, все в прошлом, ти прекрасно виглядиш. Морті! Док? Ви повинні їхати зі мною. Куди? Назад, в будущее. Срочно звоніть в машину. Док, отъедь подальше, нам не хватит дороги, чтобы разогнаться. Туда, куда мы едем, дороги не нужны. Поехали. 2015 год. А ты задаешь слишком много вопросов. Пиу. Поспи. Впервые вижу летающий Делориан. Марти, отправляйся в кафе и скажи Клиффу нет. Эй, ты, цыпленок. Ты кого цыпленком назвал? Тебя, Макфлай. Эй, смотри! Отлично, Марти, мы изменили будущее, пора возвращаться домой. Что это? Что плохого в том, чтобы сделать пару ставок? Поломаешь вселенную. Марти, нам пора возвращаться домой. Док, смотри, Дженнифер забирает полиция. Полетели за ней. Спортивный альманах. Все, док. Дженнифер с нами. Отлично, возвращаемся обратно. 85-й год. Мама! А ты папа? Сынок, папа умер 12 лет назад. А почему ты с Бифом? Так это теперь мой муж. Ну как ты разбогател, Биф? Сейчас я тебе покажу. Благодаря этому альманаху. Но сейчас ты умрешь, цыпленок Макфлай. Эй, смотри! Нет! Док, альманах у меня! Марти, слушай меня, ты должен немедленно сжечь альманах. Да, хорошо! Ось ми і переглянули. Команда «Велорух Миколаїв» теж взяла участь у цьому конкурсі кіноремейків. Дозвольте, я представлю вам, що до нас завітав Ролан Березян, капітан команди, Анна Максименко, учасниця проєкту, і Руслан Кретов, який отримав іще й нагороду «Чоловічий Оскар» за кращу роль. Отож, давайте розпочнемо від самого початку, тому що дійсно інформації багато, як ви потрапили в цей шведінг, скажімо так. Яким чином розпорядилася доля, що от ви взяли участь в проєкті? Розказуй. Да, наверное, я розкажу. Угу. Є така організація в Миколаїві «Арт-оптимісти», Никита Ходяков і Євгенія Долько. Вони вже многократно проводили ще в прошлые годы подобный конкурс. І от в этом году вони вирішили реанімувати этот конкурс в Миколаїві. І ми, узнав об этом, тут же прийняли рішення поучаствовать в этом проєкті.
Тобто, як ви об'єдналися? Як ви... Ні, давайте так. От у вас був «Назад в минуле», «Назад в будуче» фільм. Яким чином це обирається? Це, може, випадково вибирається фільм? Чи ви самі обираєте? Давайте розказуємо, тому що невідомо нашим телеглядачам багатьом ці нюанси. Ну, можна розуміти, що «Шведінг» – це ремейк в максимально простих технічних условиях. Так. С неиспользованием компьютерной графики, без спецэффектов разных. Желательно использовать звукозапись непосредственно на съемочной площадке. Вот, и по-разному бывает распределение фильма. В этот раз было путем жеребьевки. Нам случайным образом попался «Назад в будущее». Анна, Руслан, ви задоволені були, коли дізналися, що саме такий фільм, ремейк на такий фільм вам було зробити? От як у вас це розпочалося? Чи був якийсь страх? Тому що це ж, як ви сказали, не професійної озвучки, ні гриму, ні актерові. От розказуйте нам. Да, ще було таке питання, що не всі дивилися цей фільм. Марті і Дженніфер не бачили його. Поэтому у нас никаких эмоций вообще не было. Інше было питання, те, що я зовсім не розумію фільми, де присутня петля времени. Угу. Тому довелося до ночі дивитися, передивлятися, заново осмислювати цей фільм. Так що, але сам вибір фільму нам сподобався. Угу. Тому що це культове кіно. Воно багатьом подобається, нам також було приємно знімати цей кіноремейк. Угу. Скільки часу ви знімали цей ремейк? Де його знімали? Як готувалися? Скільки часу витратили на сам процес? Всім учасникам одинаковое час виділяється 2 суток. Угу. І якби ну, предполагає сам этот конкурс, що придеться однозначно не спати, а готувати или реквизит, или потом обрабатывать. У нас було несколько локаций. Это возле просто обычного дома в частном секторе, который нам показался похожий на американский тип такой американской архитектуры. Потом в центре, в гостинице Украина, там парикмахерская Мария нам предоставила, и как называется шаурма? Где? Кебаб. Шаурма-кебаб тоже нас приютила. Это все было спонтанно. Например, парикмахерская Мария, мы еще могли договориться заранее, а шаурма-кебаб, они вообще просто нас на улице увидели и говорят, ну ладно, заходите, пожалуйста. Что уже робити, да? Ну, как бы мы попросились к ним. И там были сцены в кафе, нам надо было их снять. Все, потом такие уличные, да? Да, мы же ночные съемки у нас. Ночные, так. Просто это нужно было, просто локация без каких-то опознавательных знаков. Без свидетелей. Нужно было. К сожалению, не получилась такая огромная дорожка огненная. Мы разлили бензина несколько литров, поехали за город ночью, разлили, и оно ничего не горит. А чему? Там просто дислоцировались какие-то военные. Мы у них попросили, пожалуйста, приютите нас. Они все вышли смотреть, как мы будем поджигать эту дорожку. Мы ее разлили огромное количество бензина. Она впитала землю. Она впитала землю, все. Ну, я ж такого не чую. І вам вони не допомогли підпалити. Ні, ну, сіпо, нічого не є. Кадри, пару кадрів попало. Ну, трішечки є кадри. Знаєте, слухати, що це так забавно, просто, але це не просто відзняти. А взагалі, що найскладніше було? От найскладніше під час зйомок у вас? Капітан. А можливо, якась сцена? Ну, з підпалом я вже зрозуміла, це одна із. А що ще от такого, з чим от ви боролися? Ой, я можна скажу? Так, можна. Я так боролась. У нас такий фільм, в якому один герой зустрічає себе вже в прошлом, неважно. Угу. В общем, в кадрі попадаються 2 герої. У нас це була Діана Марті. Я так хотіла, щоб була ця сцена, і Роланд мог зробити цю сцену. Ну, дуже було складно і так далі. Ми її знімали дуже довго. Це, на самом деле, легко смонтувати. Ну, мы не смонтировали. Вот это было сложно. На самом деле не так легко. Там накладывается маска, когда 2 кадра один на друга наслаиваются. Вот мы снимали с разных сторон, чтобы это наложить. Но у нас технические проблемы. Нас подвели, один мой компьютер подвел. Нам пришлось на другом начинать все перемонтировать. Поэтому технические проблемы всегда сопутствуют. Но это очень творческий сам по себе проект, конкурс. И используются абсолютно разные подручные материалы. Фольга, картон, от ми сьогодні принесли. Так, ви взяли героя зйомок, покажіть, будь ласка. Це Делоріан, така літаюча машина, машина времени. Бачите, вона нас зараз пролетіла в студії. Так, вона так от у нас літала в кадрі. Так, ось вона ця машина. Ну, в общем, была машина зеленого цвета, мы покрасили прямо за 15 минут до начала съемки в красный цвет. Ну, потому что та, которая ездит, у нас красная. Слушайте, ну а кто ж жюри? Если ремейки снимают непрофессиональные актеры, кто ж судит?
хто ж дає, наприклад, Оскара за чоловічі ролі, хто в журі входить. Ну, у нас була така чоловіча роль, що там сомнений не було, однозначно. Це 100%, але все ж таки, от як відбувається процес? Ви відзняли фільм, потім його подальша доля дивляться. Да, да, от це Нікіта Ходюков, справа в піджачці. Це він, ну, як один із організаторів головних, і він був членом журі. Потім був Євгеній Цимбалюк, він режисер, журналіст, фотограф, відеокінооператор. И был еще Валентин Мазур, он тоже очень близок к киноиндустрии, в таком украинском формате, он кинокритик и изучает кино. Вот они судили как эксперты. Также было зрительское голосование, тоже зрители могли надорвать или отметить понравившийся фильм прямо на месте в зале. Был подсчет, и были разные номинации. Вот наш фильм попал в номинацию «Лучшая мужская роль». Так, ну як вам бути в цій номінації, отримати свій перший Оскар і не останній за чоловічу роль? Будете ще пробувати себе подальше? Насправді це мій другий Оскар. Це вже другий, вибачте. Так. Перший Оскар в мене народився в тому році. Так. Тобто мене сина звуть Оскар. А, вибачте, ще раз тоді. Все, я зрозуміла, я знаю, що це перший. Безумовно, ми будемо ще участвувати в таких конкурсах. Збирати нагороди, тому що це непередаваємий досвід взагалі. Це весело, стресово дуже, 48 годин суцільного фану. Так у цьому і родзинка, так? От, що, знаєте, як народжується Оскар, схвилюєшся, не спиш, не відпочиваєш, а потім маєш такий гарний результат. Неочікувано. Неочікувано, так? Я переконана, що ви ще будете брати участь в таких конкурсах, мати нагороди. Я вам щиро дякую, що завітали, що поділилися, розказали, показали. Дякуємо вам.